Конфліктна ситуація сталася навколо Вознесенської районної лікарні. Вознесенська райрада відмовила лікарні у виділенні частини коштів на оплату енергоносіїв. Тепер медзаклад ризикує мати проблеми на початку опалювального сезону. Медики у розпачі, підтримки шукають у журналістів та народних депутатів. Шановні депутати, будь ласка, ведіть себе як ті люди, які прийшли, подивіться на нашу сесію. Ми не запрошували нікого більше. Івана Арсенійовича, ви судді, а не тільки ми визнали. Ви царем себе возомнили, Івана Арсенійовича. Ви ж не в КПСС. Це так на сесії Вознесенської районної ради намагалися отримати слово представники Вознесенської міської влади. Та слухати їх там не хотіли. Ми вас не запрошували. Конфлікт розгорівся навколо фінансування Вознесенської центральної районної лікарні. Історично сталося так, що ця лікарня є міською комунальною власністю. Але обслуговує вона весь район, тому цілком зрозуміло і справедливо, що і утримувати медзаклад мають усі громади, мешканці яких користуються його послугами. У нас є щороку близько 5 мільйонів, у цьому році близько 5 мільйонів потреба коштів на енергоносії. Ми прорахували, згідно мешканців окремої ОТГ, району, міста, і подали свої розрахунки відповідній адміністрації. Всі три ОТГ виділили кошти. Єдині, хто відмовили місту і лікарні – це Вознесенська районна рада. У них медики попросили 370 тисяч гривень. Але попри звернення головного лікаря і надання усіх розрахунків, голова районної ради Іван Бурдін це питання на сесію не виніс. А замість виділення коштів на оплату комунальних послуг, лікарні запропонували цю ж суму, але на придбання мамографа. Тобто ми вам не виділяємо на те, що ви хочете, але виділили на який-то апарат, який вони навіть не знають назву, який ми не просили у них. І я не маю, як головний лікар, юридичного права його просити, якщо я не закрив захищені статті – заробітну плату, енергоносії. На сесії головний лікар намагався переконати депутатів змінити рішення. Але марно. Голова райради ніякі аргументи чути не хоче. Але все ж таки, якщо брати до уваги, що в цій комунальній власності міста, в принципі, обслуговують чималу кількість сільського населення. Звичайно. Ми в області обслуговуємося в власних лікарнях. Ну, ми ж за комунальні послуги не платимо. Платять то, в чиїй власності знаходиться. Враховуючи, що вже за кілька тижнів починається новий опалювальний період, через таку позицію районної ради лікарня ризикує залишитися без опалення. Вони ставлять під загрозу початок опалювального періоду в нашій лікарні. На жаль, закон дійсно не зобов'язує районну раду фінансувати міський комунальний заклад, так як і не зобов'язує лікарню обслуговувати сільське населення. Втім, медики кажуть, попри таку позицію районних депутатів, вони не відмовляли і не відмовлять в допомозі жодному мешканцю Вознесенського району. Адже, на відміну від райради, не ділять людей на своїх і чужих. На бік колективу лікарні став народний депутат України Андрій Водатурський. Каже, такі дії районного депутатського корпусу гальмують реформи і загрожують існуванню лікарні, яка, до речі, має всі шанси і можливості стати центром госпітального округу. Я вважаю, що депутатам місцевим потрібно просто зробити висновки і негайно вирішити питання. Якщо ми будемо зараз ділити, то взагалі ми втратимо все, що ще належить до цих. Помічник нардепа Ерік Григорян вже звернувся з офіційним запитом до голови Вознесенської районної ради Івана Бурдіна, від якого вимагає зібрати позачергову сесію і все ж таки виділити кошти на оплату енергоносіїв. Але голова райради з цього приводу поки що відмовчується. Ірина Заїка, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.